Залужний показав роботу АКМЗ в Україні. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний показав роботу далекобійних ракет АКМЗ в Україні. Як передає «Укрінформ», про це Залужний написав у Фейсбуці і оприлюднив відповідне відео. АКМЗ. Робота наших воїнів. Дякую вам за службу. Дякую партнерам за підтримку, зазначив Залужний. Увага, виконати пуск, виконати пуск. Виконує пуск.